Ілля Чернілевський. Танцює в повітрі, свистить біля ніг, осколків і куль нелюдських завірюха. І мій кулеметник говорить мені: пішли повоюємо трохи, Іллюха. І бачимо ми, як життя наші Бог в цю мить підганяє під розмір окопу. А я заряджаюсь і думаю: ох, як хочеться снікерса і кока-колу. Як хочеться тиші без мін, без арти. Як хочеться просто її обійняти. Та мирні думки відступаються в тил, і пальці засмоктує холод гранати. Ми з Юрою вчора курили надвох. Юра ділився секретами браги. А зранку навідався сєпарський вог, і Юру невдовзі 200-м забрали. Війна не прощає двозначність, брехню. Війна – це отруйний укус саламандри. І серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати, мене не зламати. І сонце встає, і говорить усім квітневу, палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільце обійма, так міцно, наче дитину матуся. І, чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено: я повернуся.